Біля п'ятої школи сьогодні велелюдно. Тут відкривають повністю оновлений спортивний майданчик. Відтепер учні цього закладу мають змогу займатися воркаутом та фітнесом на свіжому повітрі, а також грати у футбол, волейбол чи бейсбол та користуватися вуличними тренажерами. За особистим запрошенням міського голови Геннадія Кернеса, у гості до школярів завітав і нардеп Олександр Грановський, який, запевнив, має намір зосередитися на вирішенні конкретних проблем харків'ян, зокрема у сфері освіти. Конечно же, школы сегодня, не все школы находятся в идеальном состоянии. Где-то нужно проводить текущие ремонты, где-то нужно помочь найти общий язык с преподавательским составом, помочь преподавателям в том числе. Поэтому этим надо заниматься, будем это делать системно, ежедневно. Окрім того, політик заявив, що буде систематично лобіювати інтереси Харкова на загальнонаціональному рівні. А ще додав Грановський, до кінця року у Харкові заплановано реконструювати об'єкти спортивної інфраструктури у більш ніж 20 навчальних закладів. Також у Харкові вже почав свою роботу благодійний фонд Олександра Грановського. Світлана Гічиніна, Юлія Бондарева, агентство телевидения новости.